Неділю за тиждень перед Великоднем називають вербною, шутковою або квітною. Це велике християнське свято, присвячене спогадам входу Господнього до Єрусалиму. За християнським вченням, у цей час Спаситель Христос в'їжджав до Єрусалиму на ослику, і миряни встеляли перед ним дорогу пальмовим листям. Оскільки в Україні пальми не ростуть, їх замінили вербою. Це дерево здавен вельми шановане серед нашого народу, тому що першим сповіщає про прихід весни і має цілющі властивості. Тисячі тернополян прийшли до храмів Тернополя, аби освятити вербові гілочки і надати їм магічної сили. Кожного року ми ходимо в церкву, щоб посвятити вербу, бо наше свято підтримує народні традиції. Вони символізують початок весни і нового життя. Це свято, воно символізує наближення Великодня, Великого дня Воскресіння Христового. Це таке є свято, яке всі люди в нас в Україні люблять відзначати. Очищення душі від зла, від всякої нечисті. Щось таке святе, духовне, нагадує дитинство, от божественне, блищне. Стаєш багатшим, мудрішим, добрішим. Це в першу чергу очищення душі, готування до такого великого свята, яке ми всі очікуємо, Великодня. Для нас це є сімейне свято, ми збираємося з сім'єю, лозою, йдемо до церкви святити. Цей день якраз зустрічали, всі раділи, зустрічали Спасителя. І пройшло зовсім небагато часу, коли той самий люд від нього так само дружньо відвернувся. Мені завжди саме на вербову неділю, саме не той просто ритуал для оздоровлення, для освячення верби, яка і відверне, і гори від дому, і здоров'я дасть, і бруньки нареченого і суженого привернуть. У мене зараз інші зовсім роздуми. Чи змінились люди з того часу? Сьогодні особливий день, за тиждень Великдень. Всього-навсього пройде тиждень, люди знову зрозуміють, що от він, виявляється, за них загинув, він за них воскрес, він за них, щоб вони стали добрішими, щоб вони стали кращими. Тому і приходиш, власне, для того, щоб усвідомити, міняються люди чи не міняються, міняєшся сам чи не міняєшся. Під архікатедральним собором віряни утворили довжелезний живий коридор, яким ішли священники і окроплювали свяченою водою вербові гілочки.